Так, і до нашої студії сьогодні завітала Оксана Руденок, власниця турфірми. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Сьогодні у нас таке актуальне питання, але мені все одно здається, що ми, можливо, десь вже запізнилися, тому що тури треба купувати ще влітку, як то кажуть. Так, готуватися до зими ще злітку. Але все одно, що найцікавіше? Отже, давайте розбиратися, куди ж все ж летіти і куди миколаївці зараз все ж вибирають собі тури. До теплих країн взимку зустрічати Новий рік чи все ж до зимової якоїсь казки? Туристи бувають різні і в кожного смаки різні, тому вибирають кожен по-своєму, як кажуть, і кошельку, і по бажанням. Одні люблять лижі, другі люблять море, а є такі, що люблять і море, і лижі одночасно, теж можна вибрати тур. Поєднатися. Деякі люди дуже люблять українські традиції. Тури по Україні актуальні, як ніколи. Тобто, якщо раніше ми виїзди були, але вони були не такі колоритні, то зараз і зустрічаюся. Тобто, Україна зрозуміла, що шоу і всякі, наприклад, Коляда, Василя, там всі ці свята будуть святкуватися по Україні. І, звичайно, туристи хочуть побачити. Особливо з нашого регіону хочуть поїхати десь на захід. Тобто зараз більше вже почали всі так от полюбляти українські традиції, хочуть саме спостерігати, як це все відбувається. І учасниками бути. І учасниками, слухайте, ну це дуже круто. Але все одно, от де можливо зараз, якщо в теплі країни, куди найбільше летять і до чого варто готуватися, якщо ми ось з такого от зимової пори їдемо саме туди, де спека і літо? Готуватися особливо не треба, треба бажання і в чемодані літні речі, на собі зимові, там перевдягнувся і відпочиваєш. Люди люблять відпочивати по-різному. Хто екзотику, дуже модна стала екзотика. Зараз, якщо раніше там Малайзію десь колись, то зараз це Домінікана, Малайзія, В'єтнам дуже, Камбоджа. Тобто люди хочуть бачити більше. Ті, що були вже в Єгипті багато разів, Єгипет як Єгипет, нікуди він не дінеться, він буде опять Єгипет побачити. Люди хочуть бути учасниками свого маршруту. Якщо до Європи їхати, де, можливо, найсмачніші мандаринки чи найгарніша ялинка, куди їдуть? Ялинки в кожному місті різні, і я коли їду на такі свята різдвяні або новорічні, у мене фотографії біля кожної ялинки. Я не знаю, хочу вибрати, де немає, немає фотографій такі, тільки ялинки, всі різні. В Європі дуже модно наряжати ялинку іграшками, дві треті зверху і остальна частина, люди пишуть побажання. І це збувається. Я думаю, що я теж пишу побажання на всіх ялинках. На всіх. Просто пишуть побажання і вішають на ялинку як іграшки. Це мене здивувало, я так теж вже роблю. Збуваються. Я не знаю, чи я так хочу, чи я такі маленькі побажання згадую. Збуваються всі. Потім, наприклад, якщо мандаринки, я смачніших мандаринок, чим Грузії, не їла. Звичайно, там навіть вони зелені смачні. Тому Грузія якраз сезон, пожалуйста, можна і на лижах покататися, і мандаринок на і на ялинки подивитися, так також, все можна поєднати. Але от ми говоримо про тури, так, вже ті, хто готувалися заздалегідь, вже, можливо, купили ще злітку зі знижками, як зараз із турами? Раннє бронювання завжди вигідно, особливо от тенденція останніх 2 років, коли там якісь другі фактори посприяли цьому, то вигідніше скупляти зрання. І є кілька стадій раннього бронювання, перша, друга, третя, четверта. Перша вже є, вже майже закінчується. Хто відпочивати привик і економити, знає свою відпустку, період, купляють уже. Вже заздалегідь купують собі відпустки, так? Як нам, можливо, перевірити турфірму чи того, хто нам надає послуги, щоб ми не потрапили на шахраїв? Тому що купимо, ми заощаджуємо. Говорить раніше, чим ви були. Так, можливо. Звичайно, кожна фірма, яка працює легально, платіть на рахунок. Ніякого налу, ніяких карточок особистих, тільки на розчетний счет підприємства, все. Якщо він є, то там є квет-послуга, туристичні послуги, і тоді це є відповідальність. У договорі треба робити на чомусь акцент перевіряти? Обов'язково. Договор є, вибрали, наприклад, якогось оператора, і там є договір для туриста, ви собі його перечитуєте. Тому що в будь-якій агенції, де ви будете брати тур від цього оператора, вам розпечатують договір від того оператора.
якого ви вибрали. Тому там все зручно видно, відповідальність ваша, наша, ну всіх. Угу. Де ви будете святкувати Новий рік? У мене є внук маленький і дуже хочеться бути рядом. Я раніше завжди їздила кудись, ну 2 роки вже це... Сімейне свято. У нас на Різдво поїздки, а Новий рік – це сімейне. Сімейне, так. Ну, а от якщо ми все ж не маємо можливості, так, не дозволяють нам фінанси, так, можливо, десь в Миколаєві чи в області, куди поїхати відсвяткувати Новий рік, щоб порадити? Чи ви десь поближче? По-перше, людина має собі визначитися, що вона хоче від відпочинку. Якщо вона хоче ресторан, то, будь ласка, їх багато. Якщо вона хоче побути на природі, то... Межі Миколаївської області такі самі, як були літом, тому, будь ласка, їдемо, відпочиваємо, дивуємося каньйонами, відвідуємо старовинну Ольвію і так далі. Багато цікавого. Якщо поблизу якісь області є? Херсонська, Одеська, ну і, звичайно, ми хочемо подивитися, яка ялинка сусіда, то Одеса дуже популярна зараз. Так, ну все, все дізналися, начебто знаємо, як нас планувати, обов'язково, просто заздалегідь вже варто планувати і знати, куди їхати, тому що це так. Така інформація, завжди хочеться десь відпочити, дуже добре. Я вам дякую за ці поради. Я думаю, вони будуть слушні для наших глядачів, які ще сидять і думають, боже, куди ж їхати на той Новий рік? Ви тепер знаєте і поспішайте, тому що це все треба робити дуже швидко, оформлювати, щоб не прогавити найкращу можливість для себе. Оксана Руденок, власниця турфірми, була сьогодні у нас в гостях. Маємо такі поради, користуйтеся.